Вітаю, шановні глядачі на телеканалі Європейської столиці програма Київ Лайв з вами Олексій Кіпкала. У цю пору за доброю традицією ми обговорюємо важливі питання із очільником столиці Віталієм Кличком. Віталій Володимировичу, радий вас вітати. Добрий день, Київ нещодавно підписав і отримав членство у світовій асоціації автомобільних доріг. Що це дає Києву? Ми всі мріємо про нормальні дороги. Скаржимось об'єктивно про якість доріг, які, на жаль, в деяких місцях нагадують тільки не дорогу, а напрямок. І тому нашим ключовим завданням є зробити місто Київ європейською столицею. і тому нашим пріоритетом є ремонт доріг. Нашим пріоритетом є якість доріг. Світовий рівень також хочу сказати, що місто Київ це перша столиця в Європі, яка стала окремим суб'єктом асоціації. Переважно в ній представлені виключно великі країни, 142 країни в асоціації, великі країни, в яких якість доріг відповідає тому стандарту, і наше завдання зробити таким ж самим чином, щоб Київ був складовою великої сім'ї країн, де дороги відповідають очікуванню людей. Я подивився перелік країн, які входять до асоціації, окрім найрозвиненіших, це сполучені штати, Велика Британія. Зрозуміло, найбільші європейських країн в тому числі, і Україна з 95-го року є членом цієї асоціації. Чого ми від неї очікуємо? Гарне питання основним завданням цієї асоціації є сприйняття інтеграції мереж автомобільних магістралей країн у світову мережу. Досвід нам дуже корисний, тому що через Київ проходять ключові магістралі. Київ, не будемо забувати, зв'язує захід і схід Європи, південь і північ. Місто Київ велике транзитне місто. І наше завдання використовувати найкращий досвід, брати всі ноу-хау, тому що технології на сьогоднішній день грають одну із ключових складових. Тобто це прописані технології. Я правильно розумію, що це перелік стандартів, на які ми будемо рівнятися? однозначно, це перелік стандартів, світових стандартів. І ми долучаємося. Я переконаний в тому, що це дуже великий поштовх для Києва стати по-справжньому рівним серед рівних по якісь доріг. Хочу нагадати, що 664 кілометри доріг було в Києві зроблено, 200 кілометрів минулому році, 300 в минулому році, і в цьому році ми беремо планку таку ж саму, як і в минулому році, зробити як мінімум 300 кілометрів доріг в нашому місті. Ще раз хочу нагадати: доріг високої якості, доріг, які відповідають стандартам, що означає відремонтувати дорогу. Це не тільки перекласти асфальт, це перекласти всі комунікації, які знаходяться під землею, асфальтове покриття, бордюрне огородження, тротуари, освітлення, і це комплексний підхід. Більш того, хочу нагадати, що кожний підрядник, який ремонтує дороги, бере відповідальність і гарантію 5 років. Якщо виникають якісь проблеми з цією дорогою за свої кошти, підрядник гарантує ремонт цієї ділянки, на якій Є якісь проблематичні місця в кінці жовтня відбудеться міжнародний семінар. Саме цієї асоціації і відбуються в місті Києві. Так, в місті Києві чудово, чого очікуєте? Експерти всього світу приїдуть до міста Києва передавати свій досвід, показувати ноу-хау, нові технології, які використовуються, і безпосередньо ми можемо вже обговорити ті питання, які є сучасні у всьому світі. І також говорити про вирішення тих проблем, які є в Україні і є в нашому місті. В цьому і полягає співпраця. Цьому полягає обмін досвідом, і дуже добре, що цей саміт проходить в нашому місті, і нам не потрібно куди з'їхати. Всі експерти зможуть зібратися і обговорити ключові проблеми, яких на жаль у нас ще багато. Тепер від ремонту покриття перейдемо до більш глибшого напевно ремонту. Візьмемо наприклад академіка Вернацького. Там відремонтували не тільки дорогу, наскільки я знаю, там відремонтовані комунікації. Що взагалі було зроблено, які були, можливо, складності або якісь інтересні моменти? Про це можуть краще відповісти мешканці цього району. Це і вілодоріжки, це і пішохідні зони, це бульварна частина, це нове освітлення, перекладка комунікацій під землею. Наскільки це було складно? 45 років не було ремонту. Там. Можете собі уявити. Технологічно асфальтове покриття розраховано на 8, максимум 10 років, 45 п'ять років нічого не відбувалося. Тобто, це асфальтове покриття вже злізло не один раз зі снігом, і залишились великі ями, по яким можна було на бронетранспортері пересуватися. І зараз дорога як автобан. Ніяк німецький автобан з нормальною розміткою, з нормальною якостю, з нормальною підсвіткою. Ну вона взагалі відрізняється від того, що пам'ятають люди. Крок за кроком, кожного дня, кожного місця, ми відкриваємо нові дороги. Це нова якість життя, наше завдання, щоб кожен мешканець нашого міста і кожен, хто приїжджає, користувався нашими дорогами швидко, комфортно. Дорога це одна складова транспортна інфраструктура, це і сучасні парковки, це і сучасні дороги. Транспортна інфраструктура це і сучасний громадський транспорт, який ми зараз закуповуємо. Ще раз хочу нагадати, що більше 100 автобусів, більше 100 тролейбусів, 45 сучасних трамваїв п'ятого покоління, 100% низька підлога, кондиціонування, відеоспостереження – це комфорт для кожного кіна, і кожен хто приїжджає до нас, повинен заздрити. Я пишаюсь тим, що ми показуємо приклад для інших міст. Місто Київ набагато більше, ніж інші міста, і нам потрібно прикласти більше зусиль, щоб взагалі картинку змінити. Але тим не менш, ми показуємо приклад для інших міст, і Київ порівняно з іншими містами, це локомотив перетворення, які відбуваються в нашому місті. І я, як мер, пишаюсь тим, що я можу звітувати, що вже зроблено. І у нас таких об'єктів дуже багато. І дороги одна із ключових складових. Нам ще потрібно багато зробити, але тим не менш, вже кияни бачать ті зміни, які відбуваються на дорогах нашого міста. Ну, про комфорт добре сказано. До того ж, розуміємо, що комфорт на дорозі це і психологічний стан водія. Це безпека, в першу безпека чергу. Безпека в тому числі так. Але ви сказали про парковки. І тут я хочу плану переміститися до центру Києва. Подол велика частина зроблена пішохідною. Змінилося напрямок руху транспорту. Яка мета всіх цих змін поділ, історичну зону нашого міста. Це частину міста приходять не тільки багато киян, але також гостей нашого міста. Було багато звернень, багато петицій від киян, які пропонували зробити подол пішохідною зоною. Ми вивчили це питання, і наше завдання створити комфортні умови для відпочинку. Ми постійно рухаємось вперед і беремо найкращі приклади, які існують у всьому світі. Ми вивчили питання. Транспортних розв'язок перекрили частину подолу, зробили її пішохідною. Більш того, ми зробили вулицю з одностороннім рухом транспорту, і це зменшило навантаження. Спочатку був хаос, була велика критика, але зараз ми вже зробили таким чином, що пробки набагато менше ніж до перекриття контрактової площі, перекриття подолу. Ми вивчаємо і світовий досвід, яким чином це зробити, щоб було комфортно, і вже зараз ми маємо результати. Але переконаний в тому, що поділ це історична частина, і це приклад інших міст, де зберігається пішохідна частина, яка робить ще більш привабливим наше місто, і це експеримент, який проходить достатньо позитивно. Ну можна погодитись, історична частина міста має бути вільною, має бути ну певною мірою автентичною. Як бути з парковками, де ставити машини? До сьогоднішнього дня велика кількість парковок в центрі міста напівпорожні. Тому що закон про паркування у нас ще не працює, і водії поки що мають можливість кинути свою автівку де завгодно, навіть під знаком зупинка заборонена, і нічого за це не буде. А можу сказати, попередити кидати автівку під знаком зупинка заборонена буде дуже скоро коштувати дуже дорого. На Заході мати автівку більш того, в сучасному місті це непросте задоволення, ти повинен платити не тільки за бензин, це і страховка, це отримання тих сервіс. І ще одна дуже важлива складова паркування автівки. Не будемо забувати, центри міст вони завжди перевантажені. І ми робимо все для того, щоб користуватись громадським транспортом. Було набагато комфортніше і швидше ніж автівкою. В цьому напрямку паркування в центрі міста буде коштувати дорожче. Ми зараз будуємо перехватуючі паркінги на в'їзді в Київ і закупуємо, як вже казав, сучасний транспорт, на якому добратися набагато швидше і комфортніше. Будемо зараз робити парковки. і Пропонуємо на ключових площах. У нас є вже проект паркування в місті. Центральні частини міста і будемо поступово реалізовувати, тому що це багато мільйонів вкладення, навіть не гривень, а доларів в інфраструктуру міста. І переконаний в тому, що цей закон дасть нам можливість також залучати багато інвесторів, тому що це дуже привабливий бізнес за кордоном мати парковку в центрі міста. Ну будемо сподіватися, що ми свого часу станемо прикладами для Берліну. Як ми вирішимо це питання? Я переконаний. Ми це зробимо. Завершена перша черга парку «Перемога», зроблений ремонт і оздоблений сквер біля кінотеатру «Жовтень». Як ви вважаєте, що найважливіше в цих проєктах? Найважливіше те, що наше місто, місто Київ, є містом парком стільки паркових зон, міст відпочинку, скверів. Нема в жодному іншому місті. Ми повинні в якому разі не втратити нашу привабливість як одне з найзеленіших міст Європи. На жаль, парки довгий час були занедбаними і нагадували смітники. Зараз ми проводимо в нормальний сучасний стан. Робимо ландшафтні роботи, робимо кронацію, робимо сучасні доріжки, освітлення, відеоспостереження, спостереження. І нам вже є що презентувати. Киянам золотий стандарт. Перший парк ми зробили. Будемо робити всі парки, такими як парк Наталка, який є золотим стандартом. Ми за 4 роки дійсно зробили колосальний об'єм роботи. Відремонтували та реконструювали 300 скверів. Та парків надано статус паркової зони 120 зеленим зонам, і ви згадали парк. Перемога зараз іде реконструкція. Був відкритий парк. Біля кінотеатру жовтень. Ще раз хочу нагадати, за часи Чорновецького хотіли забудувати. Дякуючи громадськості, дякуючи відповідальним депутатам, ми відстояли тоді цю ділянку, і зараз там сучасний парк з фонтаном, з гральним майданчиком для дітей, з освітленням, такий маленький зелений оазіс. І нам потрібно, щоб в Києві таких оазісів такого рівня було як мога більше приводити парки. В належний стан це певний ланцюжок. Які будуть наступні у нас у нас дуже великі плани. Мешканці оболоні і ті, хто живуть біля парку скаржиться в парк те, що багато людей приїжджає, що автівок дуже багато стоїть. Парк зробити це не тільки освітлення ландшафтна робота. Це також паркування, можливість поставити і приїхати до парку, залишити автівку. Це загальна інфраструктура. Парк перемога, площа 65 гектарів, достатньо великий. В перших планах оновлення 35 гектарів цього парку, на 7 гектарів паркової зони вже зроблений капітальний ремонт. Такого рівня ландшафтні роботи зроблені так, що приємно подивитись, приємно погуляти, отримати велике задоволення, тому що місто, Київ, місто парк. У нас багато напрямків, і зараз працюємо з Зеленбудом для того, щоб зробити в кожному районі нашого міста. Парк такого ж рівня, як і парк Наталка. Кожний район у нас має парки, і вони повинні бути високого рівня якості. А в парку Перемога якісь цікавинки будуть? В парку перемога там паркове озеро, дитячий майданчик, такі маленькі скульптури по парку. Це сучасний міський парк. Знаєте, що можна сто разів слухати? а Краще один раз побачити. Ми запрошуємо до. До парку Перемога до парку Наталка до Володимирської гірки, яку ми відремонтували зараз, вона виглядає зовсім по іншому. І далі будемо робити туристичну зону, зв'язуючи паркову зону, яка я буду зв'язувати дві туристичні зони Володимирську гірку та арку Дружби народів. Ну, тобто і... буде маршрут. Певний. І наступного року в Києві з'явиться міст, який планували ще побудувати. Більше ніж 100 років тому швейцарська компанія виграла архітектурний конкурс, і в наступному році ми плануємо до дня нашого міста запустити цей міст, який будуть зв'язувати дві туристичні зони, і зможе зробити наше місто ще більш привабливим з туристичної точки зору. Цікаво. А ви сказали про відеокамери. Ну, власне, про безпеку в парках. Наскільки зараз це працює? Ми беремо найкращі приклади з за кордону. Три роки тому я був в Ірисолімі, коли побачив наскільки ефективно працює система безпечне місто. І ми реалізували таку саму програму в нашому місті. Зараз в місті Дата Центр комп'ютер аналізує всю ситуацію, що ми отримуємо з відеокамер ми на сьогоднішній день. 7 тисяч камер існує. В нашому місті до кінця року ми плануємо, щоб їх було 10 тисяч. Комп'ютер повністю збирає інформацію. Ця інформація записується. Прохоронні органи мають можливість користатися, цим. і переконаний в тому, що будь-яка людина, будь-який злочинець, який хоче порушувати закон, повинен знати. Він стоїться буде нести відповідальність. Ну що ж, як вже ми пішли до відпочинку до парків зараз. Відбувається Атлас Вікенд. Міська влада зробила перший день входу безкоштовним. Ну наскільки виправданий цей крок? Я переконаний в тому, що ми повинні робити все. І я як мер, моя місія залучати в місто Київ, і проводити як мога більше таких заходів: культурних, спортивних, музичних, і це робить наше місто більш привабливим. Це злучає ще більш туристів і гостей до нашого міста. Це не будемо забувати пересічний турист, який приїжджає до нашого міста, залишає приблизно 2-2,5 тисячі гривень в день. Тобто Атлас Вікенд це в принципі вигідна справа для Києва. Дуже вигідна справа для Києва, і багато людей приїжджають. Знаєте, в Львові є джаз фестиваль. А у нас є Атлас Вікенд. Більше 200 тисяч людей відвідують Атлас Вікенд, коли був це безкоштовний сім сцен 200 різних артистів виступають на різних сценах я був на відкритті. Дуже добре, що такі події відбуваються в Києві. Нам потрібно ще підвищити рівень сервісу, але переконаний, що з часом ми зможемо вийти ще на більш кращий рівень. Багато молодих людей приїжджають, з полтавчанами спілкувався з одеситами, тобто зі всієї України, молодь приїжджає до міста Києва відпочити. Музика сподобалась. Різна музика. Відверто хочу сказати, я більш контролював. Не було часу відпочити. Я сподіваюся, що на вихідний буде час також відвідати, трошки розслабитись. Пропоную кожному з киян прийти, подивитись і послухати музику. Відпочити літо на дворі кияни тягнуться до води на київських пляжах. В цьому році чимало з них оновили. Що саме зробили? Цього року у нас в Києві працюють 13 муніципальних пляжей, Також облаштоване 17 зон відпочинку біля води без купання. Більш того, хочу зазначити, що вперше сім київських пляжів отримало відзнаку блакитний прапор. Це стандарт, світовий стандарт. Світова організація видала нам цей прапор. Це якість відпочинку, це клас, можна так сказати. Я переконаний, що в наступному році. Ще більше буде пляжів долучено до цього, тому ми приводимо наші пляжі до рівня, ну, коли можна їздити і відпочити. Навіть одна така резонансна подія була. От, Багамський я... пісок? О, бачите, ви також чули про цю подію. Журніст кажуть, а такий білий пісок, звідки він? Ну, я вирішив пожартувати, кажу, ну як звідки? З Богам чотири баржи вчора прийшло. Дійсно, з богам. Я кажу: ну, кожного ранку ми закупили техніку, яка просіє пісок. І якщо хтось хоче побачити, як перетворюється київський пісок в багамський, кожного дня до 9 ранку наші машини, які ми закупили, перетворюють київський пісок в Багамський. І можу сказати, що в Києві пісок набагато краще, ніж на Багамах. Тому Хто хоче вилітати і відпочивати на багамах, можете зекономити на квітках. Наш пісок, наші пляжі набагато кращі, ніж пляжі на багамах. І наше завдання зробити сервіс для кожного, хто відпочиває дуже комфортним. Тобто, ми виходимо на нормальний рівень в європейській столиці. А самі на київських пляжах відпочивали. Ви знаєте, що ну, складно на відверто, навіть... хочу сказати, вже половина літа пройшла. Мрію якось вибратись з роботи і дійсно поплавати в Дніпрі. Я сподіваюся, що цей сезон встигну це ще зробити. Ну а до речі, як щодо відпустки, до відпустки, ну в кінці цього місяця вже зарезував тиждень. Поїду до дітей, вони. Таборі знаходиться і зможу також відвідати людей. за кордоном? — чи це? так так. Ну я не вірю, що ви будете лежати на пісочку. Це буде активний відпочинок, якщо відпочивати це гра в волейбол чи вейкбордінг, тобто активні такі активності. Я активна людина. І тому відпочинок у мене також активний, і всім пропоную, тому що це заряд енергії нових емоцій, які заряджають. Ну може бути, комусь подобається ліжати і відпочивати на піску. Ну це залежить відносно характеру, відносно кожної людини. Коли людину. відпочиваєте, стежите за тим, що відбувається тут. У вас є якийсь зв'язок? Однозначно, в велику частину дня я пам'ятаю минулі роки зв'язок. Кожен день незалежно наскільки ти сильний, наскільки ти. Краще в світі, навіть в боксі, один ти нічого не зможеш зробити. Тобі потрібна команда, і тільки команда може показати результат. І в цьому напрямку моє завдання як мера сформувати команду, яка відповідальна, яка може реалізувати ті напрямки, які на сьогоднішній день існують. Команда працює, і наше завдання, щоб ця команда була ну, єдиним механізмом. Ну, тобто, виїжджаєте спокійним серцем. Я з спокійним серцем від'їжджаю, але тим не менш контролюю кожен раз, отримую всю інформацію по поточному режимі. Та людина, яка залишається черговою, звітує кожен день по кожному з напрямків життєдіяльності нашого міста. Дякую вам, дякую за відвертість. Віталію Володимиричу. Спасибі, що знаходите час для розмови. Шановні друзі, ви дивились програму Київ Лайв на телеканалі Європейської столиці. Залишайтесь з нами, не перемикайте.